Шановний пане президенте, шановні члени делегації, шановні журналісти, передусім я хочу висловити свої співчуття усіх українців через страшну повінь, яка зараз ударила по Республіці Корея. Близько 20 людей загинуло. Прийміть мої співчуття. Тисячі евакуйовані і, сподіваюсь, вдасться врятувати якнайбільше життів. Сьогодні під час цього першого в історії наших відносин візита пана президента Республіки Корея в Україну ми говорили про все те, що важливо для нормального і безпечного життя людей. Я вдячний вам, пане президенте, вдячний вашій дружині за змістовність і теплоту візиту першої леді України в Республіку Корея, візит Олени в травні, зустрічі та досягнуте взаєморозуміння. Створили саме той емоційний зв'язок, який допомагає вже нам зараз у перемовинах дуже швидко розуміти одне одного. І я особливо радий, що сьогодні ви в Україні з першою леді Республіки Кореї. Пан президент був сьогодні в Бучі, був сьогодні в Ірпені, на власні очі бачив наслідки російської окупації. Але ж Буча та Ірпінь лише два з тисячі українських міст, які зазнали ударів російського терору. Масштаб принесених Росією страждань і руйнувань, він колосальний. І отже, колосальним має бути і масштаб глобальної співпраці для того, щоб повернути безпеку та гарантувати стабільний мир. На жаль, значні території нашої держави досі залишаються в окупації, і ми робимо все, щоб звільнити їх. Кілька мільйонів наших людей зараз на окупованій території або силою депортовані в Росію. І це і дорослі, і наші діти. Для нас дуже важливо повернути їх усіх на свободу, додому, в Україну. Знов об'єднати родини, розділені війною. Розділення – це одне із найстрашнішого, що несе війна. Ми маємо знов дати можливість всім українським дітям жити в безпеці, без війни, знущань, без насильства. Я вдячний вам, пане президенте і першій леді, усьому вашому народу за підтримку наших зусиль заради миру, безпеки наших людей, заради повернення українських дітей, вкрадених Росією. Республіка Корея твердо підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, надає нам значну політичну, безпекову, економічну, гуманітарну підтримку. Зокрема, можу з радістю констатувати, що вже виконується домовленість про передачу транспорту і техніки спеціального призначення, в тому числі машин, для розмінування. Це допомагає нам рятувати життя людей. Я дякую вам, пане президенте, за нові ініціативи щодо фінансової, технічної, гуманітарної допомоги Україні. Я поінформував про наші зусилля для реалізації формули миру і вдячний за інтерес Республіки Корея до конкретних пунктів формули. Важливо, щоб Республіка Корея була учасницею глобального саміту миру. Я вдячний за готовність Республіки Корея підтримувати наші зусилля в питаннях продовольчої, енергетичної, глобальної безпеки. Я запросив Республіку Корея приєднатись до погодженої з лідерами групи 7 декларації про підтримку України. Окремо я хочу подякувати за підтримку спільних зусиль щодо справедливості для України та покарання усіх винних в злочинах війни, підтримка зусиль Міжнародного кримінального суду та визнання необхідності спеціальних міжнародних процедур для покарання за російську агресію. Це дуже важливо. Детально працюємо з Республікою Корея над конкретними напрямками відновлення нашої держави. Програма нашої трансформації, вона всеохопна. Це і відбудова інфраструктури в Україні, шкіл, лікарень, житла, підприємств, усього того, що руйнують російські ракети та артилерія ворога. Вдячні за готовність підтримати нашу освітню систему. І дуже важливо, щоб Республіка Корея реально захищає людяність і освіченість. І у сфері реабілітації в Україні ми потребуємо нової масштабної
реабілітаційної галузі. Запросив Республіку Корея проявити своє лідерство у створенні в Україні реабілітаційних центрів. Звичайно, ми обговорили економічну співпрацю. Це і енергетика, і транспорт загалом, залізниця, створення виробництв в Україні, локалізація, також макрофінансова сфера. По кожному з цих напрямків нам точно є, що робити спільно. Я впевнений, що наша співпраця дасть більше сили нашим народам і глобальним позиціям України і Республіки Корея. Дякую за змістовні переговори, дякую за потужну підтримку. Слава Україні! Дуже дякую пану президенту Зеленському за запрошення та теплий прийом в такі непрості часи. Для початку я хотів би висловити свої співчуття щодо незаконного вторгнення Росії на територію України. А також прийміть, будь ласка, мої найщиріші співчуття для всіх сімей загиблих, які полягли в бою за свободу та мир. Це перший візит президента Республіки Корея в Україну, і це дуже велика відповідальність, особливо зараз. Я сподіваюся, що наш візит, мій та нашої делегації, допоможе і президенту Зеленському, і народу України. Близько 70 років тому Республіка Корея теж зазнала незаконного вторгнення від Північної Кореї. Було окуповано близько 90% території нашої Кореї, і ми стикнулися з загрозою зникнення як держави. Однак, завдяки нашим військовим та цивільним, які їм допомагали максимально, ми змогли зупинити окупанта та вигнати їх з нашої землі. Республіка Корея, яка дуже постраждала після війни, змогла наразі стати однією з країн, яку можна назвати прикладом свободи, миру та процвітання. Зараз ситуація в Україні схожа на ситуацію в Кореї 70 років тому. Я пам'ятаю слова президента Зеленського: я не маю права як президент боятися смерті. Якщо чекаєш смерті, ти будеш жити. Якщо чекаєш життя, ти помреш. З таким настроєм необхідно продовжувати боротьбу за незалежність та демократію. Я сподіваюся, що сьогоднішні перемовини та візит стануть новою сторінкою в наших відносинах. Ми сьогодні започаткували ініціативу допомоги Україні у сфері військової підтримки, гуманітарної підтримки та післявоєнного відновлення. Щодо військової підтримки. І я, і президент Зеленський вважаємо, що найважливіше для України зараз – це забезпечити її безпеку та перемогу. Ми ознайомилися з формулою миру, яку нам надали, і дійсно вважаємо, що дуже необхідно її виконати. Особливо враховуючи те, що Корея намагається виконувати роль посередника у мирних самітах та зустрічах країн, які відносяться до так званого глобального півдня. Республіка Корея надавала Україні необхідну військову амуніцію. В минулого року ми надавали і бронежилети, і шоломи та іншу необхідну амуніцію. Сподіваємося, що цього року рівень нашої допомоги буде набагато більшим. Також ми
Також ми будемо працювати в сторону покращення ситуації з харчовим та енергетичною кризою, яка виникла у світі. Щодо гуманітарної допомоги, ми домовилися продовжувати надавати гуманітарну допомогу, яка необхідна українцям, які постраждали від російської агресії. У травні місяці я і президент Зеленський домовилися про постачання необхідного обладнання для таких для такої мети, як, наприклад, гуманітарне розмінування, і ми продовжуємо це робити. Уряд Республіки Корея виділив минулого року 100 мільйонів доларів на підтримку України. Цього року ця підтримка складе 150 мільйонів. У цьому році ми підтримаємо Україну у її, ми розглянемо можливість надання Світовим банком 10 мільйонів доларів на підтримку України. Щодо післявоєнного відновлення, ми багато говорили про післявоєнне відновлення України та співпрацю у цій сфері. У травні представники двох країн та Фонд економічного розвитку та співробітництва досягли основної угоди, і на додачу до вже виділених 100 мільйонів доларів ми плануємо виділити ще на відновлення інфраструктури та допомогу підприємцям. Також ми плануємо збільшувати допомогу Україні у відбудові системи освіти. У минулому році за допомогою Корейського агентства міжнародної співпраці, яке знаходиться в Києві, ми вирішили допомогти у відновленні зруйнованих шкіл. Також ми хотіли б надати Україні підтримку для майбутніх поколінь за допомогою стипендії двох президентів. Студенти, які зараз навчаються в Республіці Корея, зможуть отримати набагато більше допомоги, ніж зараз. Також я сподіваюся, що розвиток стипендіальних програм допоможе нам допомогти ще більшій кількості студентів отримати гарну освіту. Завдяки інтересу президенту Зеленського, зараз українські студенти та учні можуть вивчати про чудо на річці Хан. Я вірю, що обов'язково, зовсім скоро обов'язково ми почуємо про чудо на річці Дніпро. Ми будемо розповідати вам і ділитися з вами нашим досвідом у відновленні після війни. Республіка Корея стане відданим партнером України у підтримці свободи, миру та розвитку. У майбутньому ми з вами будемо дуже надійними партнерами для підтримки світового миру та свободи. Я сподіваюся, що наша співпраця з президентом Зеленським тільки починається і далі буде більше. Дякую.